Щодо пункту 13 протоколу номер 2 комісії ТПОМР, що відбувалося у березні місяці, ми підготували пропозиції щодо виникнення надзвичайної ситуації в районі Хаджипеївської дамби. Комунальне підприємство буде надана наступна допомога у разі виникнення надзвичайної ситуації у районі Хаджипеївської дамби. Ремонтні бригади створені у кількості 48 одиниць, це 630 чоловік. Кожним комунальним підприємством стоїть завдання оперативно реагувати на случай, якщо буде виникнена необхідність у допомозі і рішення проблем, пов'язаних з руйнуванням дамби. Зазначені бригади, які будуть надавати допомогу у ліквідації наслідків стихії, розпилення дерев, ліквідації пошкоджень електромереж та контактних мереж, відшкодування води, перевезення постраждалого населення, надання резервного електроживлення тощо. Також комунальними підприємствами буде надана техніка у кількості 103 одиниці, буде надані генератори, човни, електростанції. При необхідності всі комунальні підприємства у готовності номер один за необхідністю виїжджають на місце трагедії.